Хочеш бути українським Сіддхарта Гаутами. Сидіти на золотому унітазі. Прийдіть до мене, дайте гроші, я вам розкажу, що треба. Для чого про це потякати? Алкоголь, наркотики. Мене ще дня два, по-моєму, тулило так конкретно. І ні хавчик не допомагав, ні мантри, ні концерт. Тебе просто купа розчарованих фанатів. Їм ніхто не забороняє зняти цей хрестик і сказати, типу, дякую.